У Тернополі вшанували другу річницю Іловайської трагедії. На вечорі пам'яті презентували Іловайський щоденник. У книзі збережені події Іловайського котла. Автор книги Роман Зіненко – боєць батальйону «Дніпро-1». Іловайський щоденник був написаний на спогадах про події, які відбувались у Іловайську з 18 серпня 2014 року. Оповідь передана словами бійця Сідого. Після написання книги, яка розійшлась більше як 1500 тиражем, Роман досі не вважає себе письменником, проте виношує ідею продовжити оповідь новими історіями. Іловайський щоденник вже презентували в Києві та Дніпрі. Я пообіцяв матері, що я напишу, пишу ті події не гірше, ніж письменники, які писали книги про Іловайськ на спогадах бійців. Книга була написана майже за 2-3 місяці. Вийшло дуже швидко, тому що я не міг далі продовжувати працювати над цією книжкою, було дуже важко наприкінці. Я вирішив, були певні проблеми зі станом здоров'я, з настроєм, тому що постійно перечитувати. Було важко, в общем, я вирішив на той момент, що вона має виходити такою, якою вона є. Дуже допомагало те, що під час знаходження в Іловайську я інколи, там був мобільний зв'язок, і я інколи спілкувався через месенджер на Фейсбуці зі своїми друзями, з якими ділився спогадами. Це, проглядаючи історію месенджера, це допомогло мені дещо встановити деякі події. Особливих щоденників не вів. Допомагало ще те, що в Іловайську ми майже кожну ніч ночували в іншому місці. Ми не тримали якусь одну окрему позицію, були допоміжним підрозділом швидше батальйону Донбасу, тому приходилося виконувати завдання в різних містах. І тому, згадуючи, деколи провів кожну ніч, що траплялося після того наступного дня, вдалося встановити майже всі події. Книга була присвячена моєму загиблому командиру Денису Томіловичу, з яким я провів більшість часу поруч з ним. Тому, мабуть, найбільш про кого згадано в цій книзі, це саме про нього. Основна мета – це довести якомога більшій кількості людей про те, що як гинули, як жили і прожили свої останні дні, хвилини справжні герої України, мої друзі. А також повідомити про те, як живуть, як склалася доля тих, хто вийшов звідтіля з психічними, з фізичними травмами, чим живуть ці люди, і привернути до них увагу. Люди не хотіли цього згадувати, у них є мета така взагалі забути, тому що це дуже погано впливає на їх психіку, на їх самовідчуття. Вони дивувалися, чому саме я вирішив так колупатися, як патологоанатом в трупі, і як це я витримую, як мені це вдається. Не знаю чому, можливо, це міна тимчасової дії, і колись вона вибухне, але ж поки що я ще відчуваю собі сили і відчуваю, що я маю це зробити. Окрім презентації книги, на вечорі пам'яті репрезентували фотовиставку подій Іловайська та АТО в цілому. Сьогодні ми спільно з представниками, солдатами, які були там, захотіли просто увіковічнити цю пам'ять для того, щоб люди, молоді люди і не тільки молоді, пам'ятали цю сторінку, тому що вона потрібна. І цих людей потрібно згадувати, особливо тих, кого вже немає з нами. Сьогодні до нас приїхали в гості представники з Дніпра, з Вінниці, з Києва, які приймали безпосередню участь, які воювали там, які вижили, незважаючи на все. І тому ми віддаємо шану тим героям, які воювали.